Oh.
Богом бережний український народ наш,
правління і все військо, о всякчас загнаних фундатів, доброчинців та жертводавців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помиле Господь Богу царство. Час і навіки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Господи, помолімся.
що сидиш на херовимах, ти показав свою силу, пославши Твого єдинородного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб спас світ своїм хрестом, похованням і воскресінням. Коли Він прийшов на добровільні муки в Єрусалим, Його воскресіння свідчив народ, що сидів у темряві і смертній тіні, взявши знамена перемоги, відки дереві пальмові галузки. Тож, владико, збережи і захорони нас, що за їхнім прикладом у цей передсвятковий день тримаємо в руках гілки і відки дерев, щоб як той народ і діти осанна тобі співали. І ми також з піснями духовними співами дійшли до пожиття дайного після трьох днів воскресіння. Тому ж Христі Ісусі Господі нашому, з яким і Ти благословений з пресвятий, і животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і навіки вічні. Чи перед Господом схилі. Ані, Господи! Господи Боже, Вседержителю, Ти за часів праведного і справедливого Ноя показав через ковчег прообраз церкви, а через голубку залив Твою гілкою у дзьобі, звістив прихід Пресвятого Духа. Цей прообраз здійснили юнаки юдейські і зустріли Тебе з оливковими і пальмовими гілками, віддаючи тобі з шаною, вигукуючи слава Богу, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Отож ти, сам Господи Ісусе Христе, Боже наш, що благословив зустрічний народ з відками, благослови і освяти ці відки і лозу, щоб усі, що їх приймають, прийняли з ними собі захорону для душі і тіла, і нехай стануть вони придатними ліками для нашого спасіння і тайною Твоєї благодаті на кожній місці, де будуть покладені ті, що там проживають. Хай приймуть Твоє благословення, а всяка ворожа сила хай буде звідти прогнана. Твоя десниця хай їх покриє, бо їх Ти викупив Твоєю цінною кров'ю. Щоб і ми всі разом заспівали, слава Тобі, благословенний, що йдеш судити справедливо з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Боже, надія наша, слава Тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Благослови! Христос, що на осляті війшов Єрусалим, спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї матері, святих славних, святвальних апостолів, тихоносних і воносних отців наших і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий, і чоловік помилує.